Де б я була, що б зі мною було, якби ти не втримав позицій? І, можливо, давило б сьогоднішнє зло трохи вище моєї ключиці. Якби ти не стояв би тоді до кінця, де себе віднайшла б сьогодні? Хижака та потвору спіймав на живця мужній воїн мого народу. Якби ти з усіх сил не тримався тоді, то скажи мені, вірний сину, у якому б себе ми шукали житті? Де була б моя Україна?